Заклад було відкрито у 2002 році як першу амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Реконструкція тривала з червня 2017 року до грудня 2018 року. Було спочатку один поверх під амбулаторію, другий. Потім під час проведення реконструкції придбали ще перший поверх і проведена була реконструкція. Населення тут, яке обслуговується, більше 11 тисяч. Воно все знаходиться, як ви бачите, в частному секторі, тому це та кількість населення, яка знаходиться на досить великій території. Приміщення було досить старе, тому одна з першочергових задач, яка стояла, це покращення умов перебування і пацієнтів, і персоналу, який тут працює. Близько 11 мільйонів. Додатково кошти не виділялися, які були згідно проведеного тендеру за 2017-2018 рік, вони були витрачені. І на кінець року минулого ще й виникла економія близько 60 тисяч гривень. Більше півмільйона витрачено на нове обладнання, устаткування, меблі, які тут знаходяться, а всі інші сума була витрачена на будівельні роботи і приведення до ладу прибудинкової території. Реконструкція була дуже потрібна, так як амбулаторія, яка розполагалась на другому поверсі, не відповідала сучасним стандартам. І з 2013 року, коли в нас пройшла реформа і діти стали обслуговуватися в нашій амбулаторії, виникла необхідність в розширенні площі, а також облаштування умов для людей з фізичними потребами. Амбулаторія оснащена сучасним обладнанням. Приблизно на витрати на сучасне обладнання, на меблі, на облаштування ми витратили з бюджету розвитку міста 700 тисяч гривень. Є сумки сімейного лікаря, є електрокардіограф, є вимірювач внутріочного тиску. Ну, також оснащена відповідна табеля оснащення, затвердженого наказом МОЗ номер 148, відповідає всім сучасним вимогам. Сімейним лікарям подарували 3 сумки з обладнанням, аби медпрацівники змогли якісно перевіряти стан людини вдома. Сергій Євстратів, сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5, показав, що входить до сумки. Електрокардіограф, планшетний кардіограф, тонометр. Это что? Глюкометр, пульсоксиметр, отоскоп, да? Желудочный зонд, пинцеты, термометры, рулетка для измерения талии. Єлизавета Тищенко, головна медична сестра Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5, показала нові кабінети та обладнання. Це в нас для проведення експрес-аналізу сечі, аналізатор сечовий, нове обладнання. Використовую його як лабораторія, коли згідно графіку проводить забори у нас аналізів, а також для цитових аналізів, коли треба, використовують сімейні медсестри. Тут у нас на цьому столі проводиться забір крові, коли заїздить лаборант. Є функціональний кабінет, в якому теж знаходиться нове обладнання. В нас закуплені нові електрокардіографи для проведення електрокардіографічного обстеження хворих. В нас безконтактний тонометр вимірювання внутріочного тиску. А також є в нас в кабінеті там функціональному проводиться обстеження зору хворих. І в тому кабінеті, в функціональному кабінеті, ми проводимо також експрес-тести. У нас проводяться експрес-тести. Всі сімейні медсестри володіють методикою проведення тестів на ВІЛ, методикою тестів на обстеження на вірусний гепатит Б і гепатит С. А також проводиться у нас тестування на тропаніни. Це коли необхідність є при призначенні вже сімейного лікаря, якщо є якісь у хворого жалоби. І проводяться у нас експрес-тести на вагітність. На відкриття амбулаторії прийшли понад 50 жителів ракетного урочища. Серед них Людмила Щербіна. Понад 20 років обслуговується в амбулаторії. Говорить, ремонт був необхідний.
Больниця хороша. Лікарня хороша, а зараз ось зайшла, все дуже гарно. Раніше ми аналізи здавали, їздили до іншої лікарні, біля заводу лікарня. Ми здавали там аналізи, кров, правда, тут можна було здати, ну, УЗІ було потрібно там. Тетяна Шляхта та Олександра Тимченко понад 20 років обслуговуються в амбулаторії. Реконструкція, зрозуміло, яка вона була, але спасала людей все одно. Врачи хороші. Ми при самому, як тільки відкрилось, так сюди ми прийшли в цю поліцію нашого амбулаторію. Зараз красиво, звісно, що сказати. Мені дуже подобається, що вона, що записується, що не сидить в очереді, що ти вдома записався, прийшов, ніхто тобі, як кажуть, больні всякі їжджиш і нервні. Прийшов без очереді, вважається, по своїй. Ну так, да, в своє время. В своє время, і все, це саме головне. Амбулаторія оснащена ліфтом, пандусом, планується відкриття аптечного пункту. Тут працює 3 сімейні лікарі, терапевт, 2 педіатри, гінеколог та 8 медсестер. Амбулаторія обслуговує 11 110 людей, з них 2,5 тисячі – діти. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.